ще один знаковий етап нашого життя – студентські роки. Те, чого так прагнули, до чого цілеспрямовано йшли, виявилося ближчим, ніж ми очікували. Ще не втратили свіжості враження від посвяти у студенти, а вже розгорнута чекає записів нова сторінка життєвої книги. Нам так хотілося швидше поринути у самостійне життя, але сьогодні не хочеться прощатися з коледжем, бо він став для нас не тільки місцем, де отримують знання, але й рідною домівкою. І ми вдячні долі, що дала нам шанс навчатися саме тут. Найбільше слів подяки ми хочемо сказати директору коледжу Тетяні Сергіївні Комшук. Мудра, щира, цілеспрямована. Такою ми вас запам'ятаємо. І щиро дякуємо вам за тепло і комфорт, за затишок та розмаїття ідей. Саме ви, Тетяно Сергіївно, навчили нас цінувати те, що ми маємо, і пишатися тим, що ми студенти Ківерцівського фахового медичного коледжу. Покидаючи стіни рідного закладу, ми від щирого серця хочемо подякувати нашим талановитим і мудрим викладачам. Знання, якими ви нас озброїли, є безсумнівною запорукою для успіху і старту сьогоднішніх випускників. Ви не тільки навчили нас основам професії, а й відкрили очі на всю правду життя. Ви завжди були поруч, раділи нашим здобуткам, пишалися досягненнями, підтримували в складних ситуаціях, ділили гіркоту поразок. З трепетом згадується перша робоча лінійка і представлення куратора, наставника, друга, опікуна. Ми вдячні вам, дорогі куратори, за вогонь добра, людяності і краси, який ви запалили в наших душах, за любов і теплоту, яка зігріває наші серця, за розуміння, підтримку і турботу, безмежну віру в наші сили і знання, за життєву мудрість, чуйність і невичерпне терпіння. Слова подяки та низький уклін для вас, любі наші батьки. Ці студентські роки пройшли під вашим благословенням. Це до вас ми схиляли голови у хвилини відчаю і невдач. З вами ділилися найпотаємнішим. Ваша праця неоціненна, ваша любов безмежна. Дякую, мій рідний коледж! Дякую, мій медичний коледж! Дякую тобі, Ківерцівський медичний! Дякую, найкращий медичний коледж! Дякую, моя альма-матер!